Вітаю телеглядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогоднішня наша програма буде про переховування євреїв під час Голокосту монахами студійського уставу на взуттєвій фабриці «Соліт» у Львові. У попередній нашій передачі ми говорили про переховування на Святоюрській горі. А зараз розглянемо спільний проект монастирів священомученика Йосафата та Святоіванівської лаври щодо порятунку людей. Це буде приклад групового порятунку. До слова, його було організувати значно важче, ніж індивідуальні, адже загроза полягала у створенні складної системи конспірації, яка включала у себе організацію непомітного передавання харчів, купівля яких і переправлення вже викликала підозру у постійно голодному Львові. Небезпеки у свою чергу полягали в обшуках, які організовувала німецька окупаційна влада, та доноси сусідів. Студитам разом з єврейськими родинами вдалося пережити всі ці небезпеки. І на кожному етапі переховування знаходити шляхи вирішення проблем. Місцем, де відбувалися зазначені події, була взуттєва фабрика «Соліт», яка була на тодішній вулиці Трибунальській, 16, тепер вулиця Шевська. Однією з ключових фігур цього процесу був єромонах Йоанн Петерс. Це був німець, який у 1930-х роках став монахом студійського уставу, був висічений митрополитом Андреєм на священника. У 1941 році він повернувся до Львова, і, не виявляючи, хто він є насправді, місцевій німецькій владі розпочав за дорученням митрополита підприємницьку діяльність. Наприкінці осені 1941 року він заснував взуттєву фабрику «Соліт». На цій фабриці працювали як монахи студійського уставу, так і світські люди. Єромонах Йоанн Петерс домігся одержання патенту для постачання взуття Вермахту. Також він забезпечив регулярне постачання на фабрику шкіри, яка в умовах війни була великим дефіцитом. Окремою групою робітників були євреї-шивці щойно організованого наприкінці 1941 року гетто. Ці люди щодня приходили зранку на фабрику «Соліт» і ввечері поверталися назад у гетто. Це були висококваліфіковані спеціалісти. Шивці з одного шматка шкіри мали вирізати 7 пар чобіт. Вони ж вміли вирізати 8, а деколи і 9. Надлишок студити таємно виносили під плащами до монастиря священомученика Йосафата. Серпнева акція 1942 року стала вихідним пунктом у порятунку єврейських шивців та їх прибулих родин у підвалах взуттєвої фабрики «Солі». Студити прийняли рішення врятувати своїх працівників. Директор фабрики єромонах Йоанн Петерс дозволив монахам розпочати цю небезпечну акцію порятунку в стінах його підприємства. Організаційну складову роботи з євреями на Соліді взяли на себе двоє осіб – брат Лазар Шиян і брат Теодозій Цибрівський. Новоприбулих членів родин шивців монахи тримали у підвалах. Вдень люди тихо сиділи там, поки у майстернях працювали робітники, а ввечері виходили з укриття і цілу ніч виготовляли взуття. Таку велику кількість людей не могли врятувати лише двоє чоловіків, які до того ж були задіяних в інших ініціативах їхнього архімандрита. Для успішної реалізації цього задуму потрібна була допомога. І така допомога прийшла від довірених мирян греко-католицької церкви. Було сформовано групу жінок, завдання яких було приготування їжі для перехованих студитами євреїв. Вони були поділені по днях, і кожна варила на визначений день свої страви. Цей був пункт зустрічі, де це все передавали монахи, які брали і несли це до підвалів фабрики. Продовжуючи тему переховування євреїв у взуттєвій фабриці «Соліт», варто звернути увагу, що вся діяльність, пов'язана з нею, перебувала в площині смертельної небезпеки. Фабрика була в центрі міста.
за декілька метрів від площі Ринок і була під постійною увагою як органів влади, так і простих мешканців. Небезпеки були як всередині фабрики, так і назовні. До перших належали робітники, наприклад, ненадійні секретаря, який походив з фольксдойчів, і через нього студити перебували у напрузі страху. До зовнішніх небезпек належали часті обшуки СД і особливо критичний момент – донос сусідів про переховання євреїв у підвалах фабрики. Проте найбільш небезпечний випадок був пов'язаний з неочікуваним арештом восени 1942 року директора фабрики іеромонаха Йоанна Петерса. Зотєву фабрику було конфісковано і опечатано. Але, заплативши хабар німецькому чиновнику, фабрику вдалося повернути львівській архієпархії. Після цього студити відмовилися переховувати на цьому об'єкті велику кількість людей. В 1943-44 роках на фабриці переховувалася родина Фінк. Троє працівників Соліду у 1980-х роках отримали звання праведника народів світу. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.